Привіт! Я думаю, більшість з вас, хто слухає це відео, колись собі запарював мівіну. Базуючись на цій простій задачі, я постараюсь розказати вам про інтерфейси і для чого ми їх використовуємо. Для того, щоб зробити мівіну в житті, нам би прийшлось виконати такий алгоритм з таким порядком дій. Взяти тарілку, положити туди мівіну, закип'ятити воду, залити мівіну водою і накрити кришкою. Початково ви планували закип'ятити воду в чайнику, але виявилося, що чайника нема. В реальному житті для більшості людей це не буде проблемою. Ви легко візьмете баняк, поставите його на газову плиту і закип'ятите воду. Ви можете змінювати засобом, яким виконуєте певну задачу. Але послідовність дій не змінюється. Якщо на хлопський розум, то нам в будь-якому випадку треба закип'ятити воду для того, щоб зробити мівіну. І то не залежить від того, як ми будемо кип'ятити, в чому ми будемо кип'ятити. Чи в баняку, чи в чайнику, чи в самоварі. То все, друзі, не важливо. Важливо, що вода має бути закип'ячена. Віокодити. На сьогодні я приготував вам 27 лінійок коду, які допоможуть нам робити мівіну. Для початку в мене є дві константи. Чайник, kettle і баняк pot. Нижче в нас є функція makeMivina. В ній я описую кроки з нашого алгоритму. Для простоти розуміння я виводжу їх в консоль, як текст. Також в цю функцію я передаю один аргумент – BoilerType, в залежності від якого в нашому switch-кейсі ми описуємо, що повинно відбутися для кожного окремого типу. Наприклад, в випадку, якщо наш BoilerType kettle, ми виводимо, що вода була закип'ячена чайником. І так далі. Ну і, звісно, функція main, яка викликає нашу функцію makeMivina з певним бойлер-типом. Давайте запустимо спочатку з чайником. Працює. А тепер з баняком. Працює навіть краще. Зараз я рекомендую вам зупинити відео, взяти собі листка і виписати, на вашу думку, які проблеми можуть виникнути в такому рішенні. Так от, головні проблеми такого рішення – збільшення розміру функції, кількість лінійок коду. Уявіть собі такий свіч на тисячі лінійок. Інша проблема – зосередження всієї логіки в одному місці, в одній функції. В результаті то призводить однозначно до збільшення складності. З таким кожним новим кейсом в 99% випадків складність читання і внесення змін до даної функції збільшується. Якщо на хлопський розум, то таке робити не треба. Бо є можливість, що новий розробник, який почне читати такий код, вже через 30 хвилин почне шукати вас по IP. Щоб вирішити цю проблему, я пропоную створити інтерфейс Boiler. Для цього ми вказуємо ключове слово type, даємо йому назву і вказуємо, що це буде інтерфейс за допомогою ключового слова інтерфейс. До інтерфейсу треба додати метод boil. Для цього в фігурних дужках ми описуємо метод, а саме назву boil, і вказуємо, що вона не приймає і не повертає жодних аргументів. Те, що ми написали, означає, що всі структури, які будуть мати цей метод, будуть належати до інтерфейсу Boiler або, іншими словами, його імплементовувати. Важливо, що інтерфейс може бути як публічним, так і приватним. Методи в ньому теж можуть бути як публічні, так і приватні. В даному випадку я використовую приватні методи, бо не планую експортувати функції. Тепер прийшов час створити чайник, kettle, і додати до нього метод boil. В тіло метода ми положимо той самий print, який був в свічі. Тепер, коли ми це зробили, наш чарівний редактор підказує нам, що чайник імплементовує інтерфейс бойлера. Повторюємо такі самі дії з баняком. Далі ми змінюємо аргумент функції з числа на інтерфейс Boiler.
і видаляємо наш свіч. А замість цього викликаємо метод boil. Запускаємо нашу програму з чайником. Дивимося, бачимо, що чайник відпрацював. Тепер з баняком. Запускаємо, бачимо, що баняк теж відпрацював на всі 100. Давайте ще спробуємо запустити з пустою структурою. Звісно, все зламалось. І ми отримали чудове повідомлення, яке каже нам, що структура не імплементовує інтерфейс бойлер. І тут не підходить. Дякую, що нас слухали, і до нових зустрічей!